У звільнені міста Харківщини вже завозять гуманітарну допомогу. У Балаклії люди із жадібністю розбирають пакунки. Півроку жили в окупації. І зараз у місті ані світла, ані води, ані зв'язку. Боялися всього. Погиба не вилазили. Як тишина, вилазили. Поїсти, там, туалет бігати, там, ну, сходити. Ні. А так жили в страхі. Марія не може стримати сліз. Звісно, коли 8 числа утро поговорила з мужем, що він такий, ну що, у вас освободили, де ви суверені? Я нікого не бачила. І тільки відхожу, от у нас там єдина точка на площаді є, де ми могли хоч якось зв'язь поймати, інтернет. Я оттуда відхожу і бачу, як на площадь в'їжджає БТР з українським флагом. Чесно, серце зжалось, я розрівілась. Від місцевої школи лишилися самі руїни. Ця жінка, вчителька, каже, відмовилася працювати на окупантів. Я зразу сказала, я працювати не піду. Працювати, іти треба працювати, прославляти Росію, прославляти. А я кажу, працювала 34 роки і виховувала в дітей патріотизм до рідної України. Позицію вчительки окупанти не пробачали. І для таких, як вона та інших підозрілих, на їхню думку, забирали у катівню. Її облаштували у місцевому відділку поліції. Через неї пройшли 200 людей. Тут підтримувалися як цивільні люди, працівники МНС, яких просто на вулиці схопили. Ми знаємо точно, що утримувалася вчителька. Людей тут тримали в нелюдських умовах і катували. Прив'язуючи до пальців, от такі бачите проводи з зав'язками. Ці зав'язки надівали на пальці, підсоєдняли до телефона, накручували і запускали йому ток. Деяких лякали, проводячи постріли поверх їхніх голів. Бачите, це кульові отвори, що був встановлений один факт, а один поки встановлений, так, 2-3 таких факти, коли рашисти забили насмерть цивільну людину. З 28 тисяч людей, які жили в Балаклії, зараз лишилося не більше 8 тисяч. У місті не працює геть нічого. Немає комунальників, теж люди ж працювали без заробітної плати, їх починали тероризувати, вони виїжджали, тікали, як хто міг. Тобто зараз збираємо всіх докучі і просимо, щоб повернулися, щоб відновити критичну інфраструктуру. Український прапор вже підняли і в Ізюмі. Для рашистів це був стратегічний пункт – ворота на Донбас. Російських солдатів тут було більше, ніж місцевих мешканців. Місто вщент зруйноване. Напередодні в Ізюмі побував президент. Подякував захисникам. За те, що ви звільняєте нашу державу від ворога, від терористів Російської Федерації і від зрадників, які з папірцями штучних республік зрадили нашій державі. Так само звільняйте їх, будь ласка, і швидше. Напевно, можна окупувати території нашої держави, але точно неможливо окупувати наш народ, українських людей. За даними президента, за 5 днів контрнаступу українські війська пройшли 110 кілометрів, де окуповано майже 400 населених пунктів. Та частина Харківщини ще лишається під контролем окупантів. Операція у нас була під окупацією 30% території Харківської безпосередньо там області. Ця інформація постійно уточнюється, тому що коли ми говоримо, що населений пункт звільнений, то там проведена вже зачистка нашими збройними силами. Наразі говорити у відсотках поки що зарано, оскільки військова там операція безпосередньо триває, але під окупацією наразі залишається близько 15% нашої відповідно території. Ворог так просто не йде і поливає вогнем прикордонні містечка – Куп'янськ, Нескучне, Гоптівку, Високу Яругу. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».